Ми – Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО, а також Асоціація інвалідів АТО, заявляємо. 3 березня 2018 року у місті Києві було жорстоко та безпідставно розігнане наметове містечко біля Верховної Ради України, де перебували учасники бойових дій та волонтери АТО. Ми офіційно засуджуємо дії поліцейських, які, перевищуючи свої повноваження, застосували фізичне насильство не лише до учасників бойових дій та волонтерів АТО, але й до жінок та журналістів. Особливо обурює цинічність та повна зневага до людської гідності. Такі дії правоохоронних органів є злочинні та можуть привести до непередбачуваних наслідків в країні. З огляду на це вимагаємо негайного, неупередженого та публічного розслідування, повторю, публічного розслідування Генеральною прокуратурою України, відставки міністра внутрішніх справ України Арсена Борисовича Авакова та керівництва поліції Києва, відсторонення та притягнення до відповідальності всіх виконавців та осіб, які віддавали наказ. Слава Україні! Героям слава!